Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому сокирянські мусора на чолі з головним мусором Сокирянщини Дністровського району Чернівецької області сірожим лунгом не кричать «Путін хуйло»? От ми бачимо їх, як вони гонорово роз'їжджають на своїх джипах по Сокирянщині, гонорово стоять біля приміщені мусарні сокирянські, то не поліція, то мусарня. Їдять гонорово булки, п'ють каву біля свого кафе «Уокер». Як вони не можуть ні розкрити ні одного злочина на Сокирянщині, як вони не можуть розкрити тих, хто зриває, палить українські прапори, тих, хто палить могили українського солдата, тих, хто пише надпис ФСБ, не можуть вони розкрити. Не можуть вони розкрити масові крадіжки майна і проникнення в оселі в селі Білоусівка. Все вони не можуть розкрити, ще й намагаються приховати, не реєструють, порушують закон. Ось такі наші сокирянські поліцейські. А ще вони чомусь вперто, хоча я їм пропоную. Давайте, хлопці, зробіть це, відзніміть відео на YouTube і Facebook. Наші сокирянські мусора вперто не хочуть кричати «Путін хуйло». Що наші мусора з головним мусором Сережем Луном бояться? Та ж вони герої, вони ж копи, копи. Копи вони. Ну якщо вони українські копи, якщо вони герої, які шмаляють людям в спину по три рази з переляку, з нервів, то чого ж вони не кричать «Путін хуйло» з відкритим обличчям, як я, і не вкладають це, що на Ютуб чи Фейсбук? Ну, моя суб'єктивна думка як журналіста. Сокирянські поліцейські тире мусора того й не кричать «Путін хуйло», що вони хитрожопі. Вони розуміють, що доля завтра може вивести зовсім в інший кінець. Попадуть вони десь на фронт, а там, не дай Бог, полон. І що скажуть мусорок? Кричав Путін хуйло. Не дай Бог російські війська підійдуть, і не дай Бог сокиряни. Війна, все може бути. І знову не втечеш, прийдеться йти на поклон до москалів, а ті скажуть братан, або піймають мусора і скажуть, та ти ж кричав Путін хуйло. Це тільки патріоти України і я, Ігор Швець, смертник, можу відкрито казати «Путін хуйло» і викладати це на Ютуб чи Фейсбук. А наші хитрожопі мусора, завжди сокирянські, сірожом лунгу мусора, готові поміняти вишиванку на будьоновку, в будь-який момент перевзутися. Такі вони наші захисники. Сокирянські, поліцейські, тире мусора, на чолі з сірожом лунгу, які кришують усе, що є в Сокирянському районі, і нічого не можуть розкрити. І навіть не хочуть. З вами Ігор Швець, сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей!